зранку росіяни атакували Дніпро ракетами та безпілотниками. Що про це розповідають очевидці та владці, дивіться згодом. У Дніпрі при відключенні світла працюють пункти незламності. Що там є, розкажемо далі. Унікальні роботи жінок-політв'язнів радянських концтаборів показали у Дніпрі. Де саме їх можна побачити? До свого 5-річчя у Дніпрі виступив перший волонтерський хор міста. Які враження у глядачів, покажемо у випуску. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Хтось їхав у справах, чекав на маршрутку або тільки-но прийшов на роботу, як почув серію вибухів. Зранку плани дніпрян вкотре зіпсували росіяни. Ба більше, майже півсотні людей ворог травмував, а п'ятьох вбив. Наша Антоніна Чуйко поспілкувалася з очевидцями, постраждалими, лікарями та владцями. І зібрала усі деталі цього трагічного дня. Подробиці далі. Саме так розпочався ранок дніпрян 3 липня. Перші вибухи пролунали о 9 годині, а потім бите скло, калюжі крові та й зруйновані будівлі. Росіяни вдруге пошкодили торговельний центр. Його вдарило вибуховою хвилею. Перемотана рука та понівечене обличчя. Такі поранення отримав пан Георгій після ворожої атаки. Він якраз чекав на зупинці біля торговельного центру. На остановці вдруг нам світить, то ракета летіла і зрив уже полетіло. Мене просто збило, волною збило. І склону поранення. Лужа коло мене, лужа крові була, дуже багато крові. Оговтується від російської атаки і пані Альбіна. Саме тоді вона їхала за гуманітаркою. Дівчина-переселенка з Луганщини. Каже, після вибухів змінила свої плани і рушила на місце обстрілу допомагати людям. Взагалі в шокі, якщо чесно. Такі события, звісно, особливо от це, ну, без коментарів, чесне слово. Ті ж самі емоції, які були в місті. Ви ж розумієте, у мене в місті обстріли були похуже, ніж тут, але все ж теж. У мене в серці все от це скокоживається просто, спомінається все, що було в місті, від цього становиться не по собі. І все, і першим ділом ти мчишся на допомогу, тому що розумієш, каково зараз людям. Тобто сам пережив і сам допомагаєш. Прибирає скло та витирає сльози Аліна. Дівчина працює в кав'ярні поряд із пошкодженим торгівельним центром. Їхній заклад постраждав вдруге. У нас осколок пролетів мимо, прям картину ось пробило, пробило туди стекло. І тут теж стаканчики все попадало. Хорошо, що в укритті була, бо якщо б я тут сиділа, я не знаю, що вже було б, чесно. Постраждав і магазин пана Антона, також друге за півроку. Головне, що люди, це найголовніше, тому всі перебували в укритті. Будемо відновлювати та працювати, хіба є варіант. Тобто переїжджати не плануєте? Ні в якому разі. Це ж наше місто, куди ж ми подінемося. Крім магазинів, кав'ярні, торговельного центру та багатоповерхівок, пошкоджено й 3 лікарні та 4 навчальні заклади. На цей час у нас з пів 9 години ранку діти знаходяться у гімназії 85-ї, вона напроти. Було 8 дітей, 2 вихователя, 2 помічника, всі були в бомбосховищі, нічого страшного. Вже працюють наші комісії. В 2 школах вибиті вікна, постраждали 3 дитячих садочки, також вибиті вікна. В дитячу лікарню в реанімацію прилетів уламок у вікно, але без постраждалих. Також фактично зруйнована амбулаторія і ще в однієї лікарні загорілась будівля архіву. Від ворожої ракетної атаки загинуло 5 дніпрян і щонайменше 47 травмовано. У них опіки та осколкові поранення. До нас доправили сьогодні 10 людей. 4 з них були госпіталізовані в тяжкому стані, 4 і 6 були амбулаторно, травмані тяжкі, деякі з них відмовилися. Хворим всім надана необхідна допомога, назначене лікування. Стан, в принципі, на даний момент їх тяжкий, але стабільний. Та жертв могло би бути більше, якби не наші захисники. Зранку вони знищили над областю 5 ракет і стільки ж безпілотників, зокрема розвідники та шахеди. Антоніна Чуйко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
4 липня у Дніпрі оголосили траур за загиблими внаслідок російської атаки по місту 3 числа. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомив мер Борис Філатов. До уваги пасажирів, внаслідок російської ранкової атаки по Дніпру у місті тимчасово зміниться робота електротранспорту, інформують у мерії. Трамвай номер 11 курсуватиме до вулиці Енергетичної. Тролейбуси А та Б їхатимуть через проспект Олександра Поля, а маршрут номер 19 – до площі Космічної. Також через перекриття проїжджої частини по вулиці Макарова зміниться і рух автобусів, інформують у мерії. Актуальний розклад ви зараз бачите на своїх екранах. Залишився без кінцівки. В одній з лікарень Дніпра лікується 28-річний військовослужбовець Юрій. До війни чоловік працював оператором станка на заводі та потім пішов боронити Україну. Воював на Донецькому напрямку, там і отримав поранення. Спочатку його оперували у Запоріжжі, але потім направили до нашого міста. Чоловік згадує, як отримав травму. Так як і майже вся лінія фронту, дрони. До Дніпра захисника доставили у вкрай тяжкому стані, але завдяки зусиллям лікарів Юрія змогли врятувати. Перелили більше 2 літрів крові, він почав активно рухатись на ліжку. Все в нього добре, тому що молодий організм. І саме головне, менталітет людини, яка хоче вижити, зовсім інший. Вони захищають наше небо від російського брухту, знищують ворожу авіацію, ракети, безпілотники, рятують життя мільйонів, зберігають міста, селища, інфраструктуру. 3 липня Україна відзначає День зенітних ракетних військ повітряних сил ЗСУ. Наших оборонців привітав і президент Володимир Зеленський. Дякую за професіоналізм і влучність, які дають нашій державі необхідний захист. Робимо все, щоб ви мали ще більше інструментів для боротьби з російським терором. Пожежа, яка забрала життя. У Новокодацькому районі Дніпра на вулиці Морської піхоти під час гасіння полум'я надзвичайники знайшли тіло 86-річного чоловіка. Інформують в управлінні ДСНС області. Займання сталося на 2-му поверсі будинку, там горіли речі. Вогонь загасили менш ніж за півгодини. Сів в авто і навтьоки. У Дніпрі затримали зловмисника. За інформацією управління Нацполіції області, 32-річний підозрюваний викрав легковик з СТО в індустріальному районі. Працівники одразу повідомили про це правоохоронцям. Чоловіка затримали на виїзді з міста. Виявилося, що раніше він вже був судимий. Триває слідство. Понад 41 гектар. Стільки за останню добу на Дніпропетровщині знищив вогонь. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. І додають, 7 разів горіло сміття, 2 сільгоспугіддя та 41 трава. Надзвичайники нагадують, на території регіону діє надзвичайна пожежна небезпека. І закликають населення не підпалювати рослинність та непотріб. Зарядити телефони, випити гарячі напої або ж навпаки – охолодитися та навіть сховатися під час російських обстрілів. Через часті відключення світла у Дніпрі актуальність пунктів незламності зростає. Скільки таких штабів працює у місті, чим оснащені та чи користуються попитом серед дніпрян? Дивіться у сюжеті. Зарядити гаджети під час відключень світла, випити кави, попрацювати та сфотографуватися на фоні прапора України. І усе це є у пунктах незламності Дніпра. Один із таких – в укритті школи номер 15. Він працює ще з осені 2022 року, коли почалися перші масштабні відключення світла. Директорка закладу наголошує, до штабу люди можуть приходити і коли Росія атакує місто, бо ж там є усе необхідне. Працює інтернет навіть при відключенні світла. Є куточок матері і дитини, де є іграшки, де дитина може і погратися, і мати може вкласти її спати. Є куточок, де є настольні ігри, є розмальовки, є куточок для тварин. Люди відвідують пункт незламності, приходять, якщо треба зарядити гаджети, є подовжувачі, розетки всі працюють.
Ще один з пунктів єдності зробили у міському палаці дітей та молоді. У ньому можна не лише зарядити техніку, скористатися інтернетом, а й навіть подивитися телевізор, випити кави та сфотографуватися біля патріотичної фотозони, розповідає директорка закладу пані Альона. І все це працює навіть при відключенні світла, так як в нас є генератор на 8 кВт, він все тягне. В нас вміщується десь приблизно 80 людей. Кожного дня люди приходять, я не скажу, що багато, але десь 10-15 людей, вони перебувають в нашому пункті незламності. Про існування таких пунктів навіть не здогадувалася дніпрянка Олена. Дівчина каже, в таких умовах працювати неможливо, бо постійно відключають світло. І якщо у вас немає зарядної станції, то може бути дуже складно. Особливо складно, якщо люди працюють віддалено, наприклад, як я. І мені постійно потрібно їздити десь, де є інтернет. А чи знають про їхнє існування інші дніпряни? Запитаємо. Чоловік буде знати, к кому піти обратитися. Тобто в будь-якій ситуації він може піти і обратитися, йому там можуть допомогти. Там є можливість зарядити там устройство, там, не знаю, попити водички, чаю, кофе, в зависимості від сезону року і так далі. Віддихнути, прийти в себе, прийти в чувство. У міськраді кажуть, нині попит на пункти незламності зріс. Саме тому такі осередки облаштовують усім необхідним для перебування навіть вночі. Особливістю пунктів незламності департаменту є, що майже всі вони мають куточки для знаходження людей з тваринами. Є телевізори, є чайники, печиво, питна вода, медичні аптечки, перевірені по стандартам. Тобто вони всі готові приймати людей 24/7. Загалом у Дніпрі 89 пунктів незламності, які працюють у закладах освіти та молодіжних осередках. Їхні адреси можна знайти на сайті міської ради. Вони функціонують з 8 до 22 години, а деякі – і взагалі цілодобово. Немає світла, немає життя. Кріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Вікторія Горохова та Руслан Гресименко. Open News, телеканал «Відкритий». Аномальна спека б'є рекорди. 2 липня у Дніпрі зафіксували найвищу температуру. Про це повідомляють у регіональному центрі з гідрометеорології. Там кажуть, стовпчик термометра сягнув майже 38,5 градусів. Цього ж дня у 1938 році показник у місті був 35,6 градуса. Перевіряють вміст кисню та температуру річки. У Дніпрі провели моніторинг води. Про це у прес-центрі відкритого розповіли експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець та проректор з наукової роботи університету імені Олеся Гончара Олег Маренков. Через сильну спеку екологи прогнозують позеленіння річки, тому наголошують, купатися у водоймах заборонено, бо є ймовірність виникнення алергії на тілі. І додають, через нестачу кисню може бути мор риби. При подальшому підвищенні температури буде знижуватися кисень, оскільки є пряма залежність між температурою та розчинністю кисню. Чим менша температура, тим він краще розчиняється у воді. Чим більша температура води, тим він менше розчиняється. А ще ж і гідробіонти, вони споживають цей кисень, який у воді. І це може стати явищем задухи для гідробіонтів в спекотні дні. Оцінку якості поверхневих вод проводять, аби визначити придатність води для використання у господарсько-побутових, оздоровчих, рекреаційних та спортивних цілях. Перевірки тривають з березня до листопада. Проблематика води, вона є і, на жаль, буде ще більш загострюватися, і вона потребує значної уваги як регіональної влади, так і національної влади. Без приділення особливої уваги ми будемо мати погіршення ситуації, тобто зникнення, забруднення малих річок, змінення гідрологічного режиму річки Дніпро, який разом з катастрофою на Каховській гідроелектростанції, який було знищення греблі, буде до давати ще, ну, можна сказати, доволі важко передбачуваних наслідків.
Вони вишивали, хоча знали, що це заборонено. У Дніпрі показали унікальні роботи жінок-політв'язнів радянських концтаборів. Більшість експонатів відновила громадська діячка з Донеччини Людмила Огнєва. Вона зібрала понад 1000 вишивок, де можна подивитися виставку і до котрої вона триватиме. Вікторія Горохова знає. Вишити різдвяний хрест, елементи орнаментів і національний одяг. Такі експонати презентували у Дніпрі на виставці «Всесвіт на вістрі Говки». Усі 24 роботи з Донеччини. Це віра українського народу, це гідність, от і саме відтворена от в мистецтві. 20 експонатів, а саме вишивку зібрала Людмила Огнєва. Вона письменниця, майстриня та громадська діячка з Донеччини. Там відновлювала та популяризувала українську культуру. У 2014-му пані Людмила залишила рідний Донецьк через російську агресію та свою справу не покинула. А вже у 2022-му, на 86-му році життя, померла. Тож роботи майстрині нині презентує її учениця Світлана. З Людмилою Родіонівною я познайомилася дуже давно, і знайомство з нею поділило моє життя до і після. Вона була моїм провідником у світ етнографії, культури саме Донеччини. Все життя вона займалася вивченням української вишивки Донеччини. Вона не казала, що ми відроджуємо українську культуру на Донеччині. Вона казала, ми стверджуємо її, бо вона завжди там була. На виставці представлена колекція Людмили Огнєва, але копії. Оригінали створювали жінки-політв'язні, наголошують організатори. І важливо, що ці речі, ця вишивка, вона була нею зібрана, а потім відтворена від тих жінок, дисиденток руху 60-х. Які були або на засланні, або у таборах Мордовії за часів радянського режиму. І після цього вони намагалися в цій неволі, фактично, ось таким у них був інструмент та їхньої зброї, саме вишиття. Для нас важливо свідчення боротьби українських дисиденток, уприявлене в цій вишивці. І тому зараз ця виставка є дуже і дуже актуальною. Як я вже сказав, для нас зараз вишиванки – це предмет звичний, але для них це був подвиг в умовах ув'язнень, в умовах табору. Зробити малесенький такий клаптик України, цю первисту українську вишивку. Загалом же майстриня зібрала та відновила понад 1000 робіт, серед яких колекція «Видатні українці Донеччини», «Вишиття Донеччини», «Християнська символіка в вишивці», «Вишивка Поділля», «Вишивка Чорнобиля», агроменна колекція була. На виставку завітала і дніпрянка Юлія, ділиться своїми враженнями. Мене дуже вразило обставини, в яких робилися вишивки. Сама історія, що стоїть за цими вишивками, доля людини. Вишивка зараз дуже актуальна, це не мертве ремесло, зараз багато хто вишиває і це дуже актуально і цікаво. Експозиція триватиме до 31 липня включно у Дніпропетровській обласній універсальній бібліотеці. Вхід на виставку безкоштовний. Вікторія Горохова, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Наші на висоті. Плавець Олександр Желтяков та атлетка Ярослава Магучих з Дніпра стали найкращими спортсменами червня 2024 року. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету України в області. Переможців нагородять преміями, статуетками та пам'ятними дошками. Переміг суперників і одержав першість. Дніпрянин Василь Лях виграв чемпіонат України з шахів до 18 років. Повідомляють у федерації. Турнір пройшов у Вінниці і зібрав понад 100 гравців з 18 областей. Усе почалося з однієї пісні, а далі все так закрутилося, що виконавці і самі не знають, як стали реабілітувати українців музикою. До свого п'ятиріччя у Дніпрі виступив перший волонтерський хор міста. Лунали патріотичні пісні та оплески. Детальніше дивіться у сюжеті. На сцені перший волонтерський хор Дніпра. Зараз розпочнеться один із десятків їхніх виступів. Та насправді він особливий, кажуть виконавці, бо цього разу відзначають п'ятиріччя створення колективу. Зал же зустрічає їх оплесками.
Концерт розпочинають маршем нової української армії. Пісня для виконавців символічна, бо саме з неї все і зародилося. Мабуть, сьогодні саме такий гарний день, тому що це, так сказати, підсумок п'ятирічної нашої роботи. Тому що коли 5 років ми починали співати, то ми взагалі думали, що одноразово тільки прийшли, заспівали одну пісню і пішли. Та сталося не так, як гадалося. Далі пішли інші пісні, якими хористи зараз тішать українців. Серед них і «Червона калина». Ой, у лузі червона калина опинилася, чогось наша славна Україна зажурилася. І про війну та найрідніших. Яку волонтери нині вважають своїм гімном. Насправді доля звела до купи ще задовго до виступів. Усі виконавці – люди різних професій, зокрема викладачі та журналісти. Але вони познайомилися, бо були ще й волонтерами. Допомагали кожен у своєму напрямку, розповідають шанувальники. Хтось займається пораненими, хтось ліками, хтось з пошуками пропавших безвісти. Як продовження своєї діяльності, вони ще й співають, приносять радість. Ну, композиції мені всі подобаються. До вторгнення зі своїми композиціями волонтери їздили на передову. Зараз діяльність трохи змінилася. Ми їздили і в зону АТО, як раніше називалась, Волновахов, Карлівку, Підщастя. Їздили на полігони до хлопців. Зараз ми не можемо їздити, на жаль, кудись далеко, але ми підтримуємо хлопців, які лежать в лікарнях. Слухачі кажуть, із цим хором знайомі давно. Цінують те, що вони роблять все за покликом душі. Сьогодні пісня нашого волонтерського хору «В строю» разом з нашими бійцями. Виступають неодноразово, дуже вдячні. Це теж праця, це теж переживання, це все проводиться і проводиться через себе. Пропускається кожна пісня. Репертуар знаємо, підспівуємо, коли треба. Це їм допомагає, мабуть, і допомагає їм, і нам всім, всій Україні допомагає. Та не лише іншим, а й собі, розповідають волонтери, допомагають такими виступами. Я чула, що люди кажуть, що це їм дуже потрібно, але я скажу вам відверто, це і нам дуже потрібно. Це дуже потрібно для самих волонтерів, тому що ми виснажуємося. Ми дуже багато енергії витрачаємо не на себе. І цей спів, він ніби повертає нас. У хорі додають, на те, що стільки людей зможе вирватися на концерт у такі тяжкі дні для Дніпра, який страждає через російські обстріли, навіть не сподівалися. Та кажуть, значить для слухачів це не стільки ж важливо, як і для самих волонтерів. Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!